Ми це починається парад місцевих жителів. Національне свято їхнє. I said, I know these people that come here with this chair. We paid for these seats. And I paid for this seat. Такий звичай кричати, шуміти і буде щасливим весь рік. Це вони святкують один раз на рік.
ранку взяв той сам шумбу. Це друга частина йде. Мабуть, цікавіша буде. На подвір'я сидить компанія, і вони всі махають руками. There were so many people.